Перезаряди рушницю, Болдуре, не поспішай. Елементарне правило. Вистрілив, перезаряди рушницю. Ні. В азарті переслідування геть забуваєш про те, що відомо всім. Валиш до здобичі на усіх парах. А косуля несподівано підхоплюється, і низом-низом у яр за кущі, і все. Шукай вітра в полі, бо у тебе ж рушниця не готова. Ти елементарне правило у запалі забув. Слухай, Качо, а ти за чим полюєш? Не на полюванні. Я за новинами, а ти? Та хоч би і за тобою. Залишилося перезарядити рушницю. Холоне всередині. Для контрольного пострілу? А як не встигнеш? Олен, рука лягає на моє коліно, улюблене місце під час наших подорожей. Ти що, жартів не розумієш? Невідомо ще, хто з нас за ким полює. Ну, чого вже набурмосилась, як маленька? Хочеш бути мисливцем? А казала, як ти можеш убивати живе. Ти, мисливець, ти, перезаряджай рушницю. Літо збігало, як пісок у годиннику. Ось-ось, усе мало закінчитися. Флокси на сірничках. Старий одноповерховий будинок належав вірчиній тітці, пані Тані. Вона колись забрала до себе племінницю після її несподіваного розлучення. І з того часу жили тут утрьох – тітка, Вірка та її син Стас. Я любила цей старий будинок, ми тут бували часто, переважно товклися на подвір'ї довкола вкопаного у землю дерев'яного столу. Його встановив колись чоловік пані Тані. Вона згадувала про це щоразу, коли ми усідались на лавки навколо сивого від дощів і сонця, але ще міцного стола. Першим нас із Сашком зауважив кошич, кинувся назустріч, метляючи розкішним хвостом, підстрибнув, залишивши сліди на джинсах. Пані Таня лущила квасолю у пластмасову миску на столі, намагаючись тримати руки так, аби не заважати кошеняткові з гострою мордочкою. Воно мостилося на її колінах, намагаючись зручніше влягтися. Біля ніг на траві грілися дві сірі кицьки. Віталій підняв руку у вітальному жесті. Він порався біля мангала. Вірка різала овочі. «Допомогти?» – запитав Сашко. «Чи не заважати?» «Відпочивай. Сьогодні ти вільний від кухні», – озвався Віталій. «Хіба поможеш згодом м'ясо на шампури нанизати?» Кошець спокійно реагував на шашличні маніпуляції. Йому докучали інші запахи. Він завзято рив ями, переслідуючи на городі ховрашка чи крота. Ображено форкав, припиняючи підкопи після кожного вірченого оклику. І знову брався за справу. Щойно увага людей переключалась на щось інше. Нічого у цьому діяльному псові не нагадувало про дні, коли він лежав на траві шматяною лялькою. І мені радили приспати його, щоб не мучився. Сашко зазирнув у відчинені двері сараю, вийшов з граблями, заходився згрібати опалі уже підгнилі грушки у траві. Сміття виніс за хату, а граблям в сараї знайшов нове місце. Зачепив їх зубцями за виступ на стіні. Показав тітці, аби не шукали згодом. «Що то значить чоловік у хаті?» – нахилилась вона до мене. «Більше не наступатиму на граблі. Я б не дотумкала сама. Коли листя опаде, я, з вашого дозволу, сухі гілляки позрізаю. Он там, на грушці і на горіхові». Я зауважила, що він запропонував це, коли Віталій ходив за чимось на кухню. Може, випадково, та певніше не хотів, аби той почув. Я так і не зрозуміла, подобається мені це чи ні. Чужа ж хата. І Віталій тут хоч і не господар, але й не гість. Йому може не сподобатися, що хтось у їхні справи пхається. Та й вірчин Стас уже не маленький. Час помічати чоловічу роботу, яка нагадує про себе на кожному кроці. Поки Сашко лагодив розхитані двері в сараї, які криво-косо тримались на петлях, пані Таня поринула в спогади. «Мій Микола такий був!» – підсунула ближче до мене миску з квасолею, за яку ми взялися в 4 роки.
Однак Василина стукнула кошенятку в ніс. Воно різко підвелося, здивовано роззирнулося і зістрибнуло на землю. Жодних підказок не потребував. Одне робить, інше примічає. Як заходиться коло чогось, забував і про їжу, і про сон. Мені часом казали, дивися, не перехвали. Але я йому доброго слова не шкодувала. Та він і був у мене найкращий. Другого такого за все життя не зустріла. Спостерігали за тим, як Сашко насаджує двері на петлі. Кілька управних рухів, і старе дерево стало на місце. Це був перший день наприкінці літа, коли осінь уже відчувалася. Ми вперше помітили, що раніше починає темніти, що похолоднішали вечори, сиділи навколо вогнища, накинувши на плечі теплі речі, які Вірка повиносила із сіней, слухали тітку Таню. «Страшно помирати», – казала вона. «У молодості було не страшно, а тепер ночами безсонними життя своє згадує. І що у підсумку? Чоловіка любили, а дітей Бог не дав. Жили скромно, заощаджували на усьому. Кожну копійку тягнули до хати. Догоджала чоловікові, готувала, прала, вчила дітей у школі. А під кінець з'ясувалося, що звітувати особливо нічим. «Я впевнена, що душа не помирає», – говорила вона. «Не вірю, що її не було до мого народження і не буде після мене. Ніколи не говорила зі своїми учнями на цю тему. Тепер чим раз більше думаю, що душа, як безсмертна сутність, раз у раз повертається на землю з іншою людиною. Чому повертається? Тому що прагне удосконалення. Якщо я відчуваю, що нічого особливого не зробила, і багато що пішло в житті не так, то, мабуть, це означає, що моя душа залишилась дитиною чи підлітком, і їй доведеться ще не раз приходити на землю, аби дорослішати. І, може, вина моя перед моєю безсмертною душею у тому, що я їй нічим не допомогла, не зробила жодних надзусиль, просто жила, просто працювала, просто любила чоловіка, але нічого після мене не залишиться. І тому віддам свою душу грішною, хоч і не зі страшними гріхами, але заплямованою, та все ж. Ми знали за Вірчиною тіткою схильність до філософствування, але сьогодні її міркування у голос були надто відвертими, аби сприймати їх іронічно. Ми слухали без посмішок. Земне життя – це лише короткий відтинок у довгому шляху удосконалення душі. Я не одразу це зрозуміла. Мала допомогти їй піднятися на сходинку вище. Якщо кожен з нас має своє призначення, свою місію, то у чому полягала моя? Життя минає, а я так і не знайшла відповіді. Просто чесно жити, не робити людям кривди, виховувати дітей, своїх або чужих. Чи цього достатньо? Я не кажу про тих, хто свою душу занапастив. Я про тих, хто міг її удосконалити, але не зробив цього. Для чого я сюди приходила? Дотепер не зрозуміла. Може, була здатна на більше? А через лінощі, через надмірні лінощі, а я таки мала такі гріхи, зараз маю, не реалізувала чогось важливого в собі. Може, прогавила моменти вибору, і тому залишилась без вибору. Усі мовчки дивились на вогонь, кошич клював носом. Тітка Таня, мабуть, потребувала діалогу, а не лише можливість виговоритись. Але ми мовчали. «Я часом думаю, – озвався Сашко, – що мудрість, вища мудрість, для людини закрита. Людині не дано зрозуміти все. Деяких речей вона не зможе осягнути, хай там скільки б намагалась. Я знаю, що хочу зробити на ближчу перспективу, і просто роблю це крок за кроком. А воно поступово складається у щось більше. Мені нічого іншого не залишається, як робити те, що мушу робити. Завтра, післязавтра, а далі буде видно». «Ресторан?» – запитав Віталій. «І ресторан теж. Річ же не у цьому. Хтось каже, яка у людини примітивна мета. Ресторан.
місце, де напихають шлунок. Мені байдуже, чи розуміють. Аби мені було зрозуміло, і хоча б одній людині поруч. Це мене, власне, не дивує, мене інше дивує. Звідки я знаю і чому, що саме ця людина моя? І чому вона не відчуває, не розуміє цього так, як я? Одночасно зі мною. Це ж очевидно. А їй не зрозуміло. Вона до цього йде довшим шляхом. Чому? Ну, тебе понесло, озвався Віталій, підкидаючи у ватру дровеняку. Тут якраз усе на поверхні. У голосі тітки Тані зазвучали вчительські нотки. Якщо вважаєш когось своєю людиною, то це не означає, що і вона думатиме про тебе так само. І навпаки. Хтось, може, думає, що ти її половинка, а ти відхрещуєшся. Е, ні, вибачте, ви помиляєтесь. Я не маю на увазі взаємність у почуттях. Тут справді рівність практично відсутня. Кажу про важливіші речі. Якщо людині пощастило зустріти свою людину, і то вчасно, то чому вона дурить себе, затискає у стереотипи? Хто сказав, як саме має бути? Кожен іде своїм шляхом. І тільки має бути по-твоєму. А тут і Віталій обізвався, хоча зазвичай він говорить про прості речі, приземлені, незважаючи на те, що викладає філософію в університеті. Колись мені батько казав, що рано чи пізно доведеться замислитись над сенсом життя. І от уже друга половина життя набирає швидкості, а я й далі не вірю у те, що він є цей сенс. Хотів би, але не вірю. Я просто живу, пливу за течією, не бачу у цьому русі жодного сенсу. Усе зайве заважає, тому і не треба зайвого, нехай руки будуть вільні, бо який сенс тягнути на собі вантаж? Звучить безрадісно, каже Вірка. Навпаки, голос Віталія набуває притаманної йому бадьорості. Так, як уміють радіти життю ті, у кого сенс життя, в самому житті не вміє ніхто. Ой, добре, добре. Пані Таня випросталася зі свого крісла. Лягатиму, утомилася. Хоч і добре мені з вами. Ще трошки я б теж спробувала висловити своє потаємне, проте не встигла або не наважилась. Про пам'ять, яка довша за життя. А може не варто й починати? Бо насправді нема мені кого запитати, чому чоловік з мого сну, чоловік, якого ніколи у житті не зустрічала, має таку силу наді мною, що не дає бути вільною в почуттях, не дає відчути щастя з іншим. Що такого я зробила або чого не зробила? І це була на той момент моя найсильніша мрія. Віталій знову підкинув цурпалку вогнище, він мав намір сидіти довго. Як згадаю, скільки бажань мене обсідало. І яке то було неймовірне задоволення, коли якесь бажання, якась мрія здійснювалися. Пам'ятаю, зима. Ми з хлопцями ледве дочекалися, аби ставок замерз. Я прив'язую до черевиків леза від ковзанів з звичайними шкіряними пасочками, бо нормальних ковзанів мені б ніхто не купив, дорого. А тоді дідів ціпок у руки і гайде до хлопців гуляти в хокей. Яка гра була, що ви? А коли тато купив мені одразу все, увесь хокейний комплект, у мене навіть руки тремтіли. Пам'ятаю усе до деталей, ніби зараз бачу. На ковзанах-дутишах стояла ціна 8 карбованців 60 копійок. Справжня ключка – карбованець 20. Тверда, досконалої форми, чорна шайба, 36 копійок. Який то був момент гострого щастя. І який був щасливий батько, спостерігаючи за мною, не менше за мене щасливий. Віталія понесло. Ніколи його таким не бачила. Замість самозакоханого чоловіка вогонь підтримував сільський хлопчисько з хорошими ясними очима. У нас тоді у крамниці продавали бінокль у шкіряному футлярі. Коштував він 16 карбованців. Я приходив дивитись на нього. Одного разу мені дали його потримати в руках. Дотепер пам'ятаю запах тої шкіри. Але це були неймовірні гроші. Я безумовно усвідомлював, що мені його ніколи не куплять, ніколи. А от тепер запитання. Бо бачу, у нас сьогодні
вечір запитань. Чи мають залишатися нереалізованими дитячі мрії? Чи це правильно? Допомагає це людині у майбутньому, чи заважає? Маю на увазі справжні мрії, а не тимчасові захцянки, бо мій бінокль у футлярі був саме такою недосяжною мрією. Нематеріальною, прошу зауважити. І от коли я нарешті купив собі бінокль, а був я вже тоді дорослим, то радість від нього була вже не та. Не така гаряча, не така гостра, як варто було очікувати. Мрія поблякла. Дровиняка перегоріла посередині. Віталій сунув обидва цурпалки ближче один до другого. Вогонь спалахнув з новою силою, поглинаючи свіжу поживу. А нещодавно випадково побачив у крамниці мікроскоп. І купив. Не знаю для чого. Ще й не встиг побажати. Випередив бажання. І коли я тепер розглядаю в окуляр на скельці муху чи комара, почуваюся хлопчиськом, бо так багато, виявляється, не бачив дотепер. Під носом у себе не бачив. І кличу. «Вірко, подивися, який малюночок на прозорих крильцях», – додала Вірка. Сашко слухав мовчки. Я глянула на нього і подумала, чи розуміє він зараз Вірчиного Віталія. Ці два чоловіки належать до різних поколінь. Вони мали різні мрії в дитинстві, слухали різну музику у підлітковому віці, іншим жаргоном послуговувались, називаючи найважливіші речі, предмети і процеси, хоча говорили однією мовою, називали по-різному зустріч із дівчиною і те, що між ними відбувалося, та й самих дівчат вони удавано зверхньо напівжартома називали по-різному. Бо як для кожного овоча свій час, так для кожного покоління свої слова. «Дивися!» Вірка показала мені блідорожеву квітку із суцвіття флоксів. «Що це тобі нагадує?» «Дай сірник», сказала я, подумавши, «покажу». «От!» – зраділа Вірка. «Тест на пам'ять!» «Будь-якій жінці будь-якого віку покажи, і вона згадає, як у дитинстві робили із цих квітів сукні сірничковим лялькам. А ще...» З чорнобривців класні сукенки, пишні, яскраві, а з троянді не тримаються купи, розлазяться. Про користь підглядання та підслуховування. Що спекотніше на вулиці, то приємніше прохолода вестибюля. Байдуже обличчя молодої охоронниці за склом. Її, я чула, вже називають гупі, як рибку акваріуму. Така ж мовчазна і байдужа до всього. Невже її влаштовує ця робота? А пані Таня, Вірчина тітка, каже, кожного рано чи пізно турбуватиме те, для чого він народився і яка його місія. Більшість, однак, задовольняється мінімумом і не переймається зайвим. Піднімаюся на наш поверх. Мене вже чекають власкори із районних міст. Сьогодні моя черга проводити з ними нараду. Але Шах учора ввечері вів зустріч із спортивною громадськістю, а зараз він за межами редакції із ключем від конференц-залу. А у кого ще є ключ? Внизу, в охорони. Іду до рибки пісноводної, висмикую її своїм запитанням з глибин підводного царства. Вона дивиться на мене порожніми очима і з зусиллям відірвавшись від монітора ноутбука. Що в неї на екрані? Картярський пасьянс чи різнокольорові кульки примітивної гри. Тест набирає. Оце таке криття. Поруч жодних паперів. Своє пише. Вибачте, що ви сказали? Це вона до мене. Я попросила ключ від конференц-залу на другому поверсі. Ось моє посвідчення. Вона повертається до дошки з ключами. Вони висять на гачках з номерними бирками за її спиною. І я не втримуюсь, пробігаю очима кілька рядочків на моніторі. «Ти ж не жовте!» – здивувався коник-стрибунець. «Яке ж ти сонечко? Червоний з чорними цяточками – це не сонечко. Тоді ти теж не коник. Якщо ти коник, де твоя гривка?» «А ви...» – розгублено беру ключ. «Це ваш тест?» «Мабуть, моє обличчя має кумедний вираз».
Жінка-охоронець хмикає. Я вперше бачу її усмішку. А ви гадали, лише вам писати? Пишу казки для дітей. Своїх? І своїх теж. У мене їх четверо. Поки мама з ними, я пишу. Удома не вдається, лише тут. І маєте вже видані книжки? 3 книжки і контракти з видавництвом на 4. До листопада маю дописати. У неї приємне обличчя і хороші очі. Чого так довго? Зустріли мене наші. Не могла до гупі достукатись? Самі ви гупі! Незлостиво відмахнулася і запустила власкорівську братію у конференц-зал. Олена у нас спеціалізується на молоднякові. Це голос Стефи. Довірлива інтонація і двозначне гиготіння. Вона по хлопчиках виступає. З одним закрутила, коли він ще студентом був. Мені перехопило дух. Рука потягнулась до високого коміра. «Та ну!» – голос Наді. «Із Сашком? А з ким?» – покашлювання. «Тож тримайте, дівчата, своїх хлопців біля себе». Я повернулася у редакцію по забуту мобілку, але тепер мені не у стайню. Тепер мені сюди, праворуч, у нашу редакційну курилку. Роблю 2 глибокі вдихи, штовхаю двері. Наші погляди зустрічаються. Безтурботний вираз Стефаного обличчя накриває секундний переляк. Немов я застала її за дрібною крадіжкою. Сигарета зависає у повітрі. Поруч Надя, туш, як завжди, розмазана під очима. 2 дівчинки-студентки. Всі у клубах смердючого диму навколо металевої попільнички на високій ніжці. «Хто на сигарети багатий?» Зрадник голос видає моє хвилювання. У Стефи ледь помітно тремтять пальці, коли вона простягає мені пачку з цигарками. Пліткарка заскочена несподіваною появою об'єкта обговорення. Треба ж було мені, сказавши «бувайте», повернутись через 10 хвилин. Інакше б навіть не здогадувалася, що базікають за спиною. «Ти ж не куриш», каже вона. «Звідки ти знаєш?» Я прикурюю не надто вправно, мої руки, чорт забирай, теж тремтять. «Звідки ти знаєш?» – повторюю я. «Тільки не затягуватись, бо закашлююсь. Чи ти маєш знати усе про всіх і потякати про те, що тебе не стосується?» «Про тебе?» – Стефа робить великі очі. Вони стають як гудзики, круглі і пластмасові. «При чому тут ти? Я про серіал розповідала». Набираю повний рот диму і, не вдихаючи його у легені, випускаю через верхнє фе. І що там далі в цьому фільмі? Струшую попіл. Нічого. Все закінчується добре. Стефа вже опанувала себе. Їй видається, що вона вміло викрутилась із сумнівної історії. Дівчата-студентки курять, опустивши очі. Обидві розумнички – із тих, хто залишається позаштатними авторами після закінчення практики. Їм не затишно в цій ситуації, а може байдуже, переповідатимуть товаришкам у гуртожитку історію із редакційної курилки. Свої почуття треба захищати, дівчата. Не знаю, що правда, чи так, чи якось інакше. Ти ж у редакції років 3, не більше. То чого ж верзеш дурниці? Про те, що відбувалося до тебе, кажу їй, гасячи цигарку. Як любить говорити наш Мюллер, брехати не ціпом махати. Спускаюся сходами, обличчя пашіє. Як варто було відреагувати? Удати ще не почула? Вичекати і сказати завтра якусь розумну фразу, відшліфовану протягом безсонної ночі. Хоч як зробиш усе погано? Ніколи більше в її бік не подивлюся. Підступної брехні не забуду. Я пробачила її наступного дня. Побачила, як вона крадькома глянула у мій бік, поспіхом привіталась з сірою мишкою до свого комп'ютера шмих. Гарна, бідна, нелюба жінка, яка, напевно, не знає, що таке танути у чоловічих гарячих руках. Стало шкода її, і я побажала подумки, нехай вона зустріне чоловіка, який її полюбить, з усіма її звичками, особливостями,
з потребою бачити підтвердження власної привабливості у будь-якій дзеркальній мертвій поверхні. Нехай її полюбить чоловік, і вона стане іншою. «Вона тобі заздрить, корова дурна», – зробила висновок Вірка, почувши про вчорашнє. «Та яка вона дурна? Ті, що заздрять, розумними не бувають. По-справжньому розумні люди не можуть бути злими заздрісниками». Довелося погодитися з Віркою, але Стефу я вибачила. Злість розтанула. Залишилося співчуття. Смертна кара. Смертні вироки їх до дідька. З усієї навали новин того дня мене найбільше зацікавила оприлюднена Міжнародною правозахисною організацією статистика щодо смертних вироків. За минулий рік страчено майже 2,5 тисячі людей у 25 країнах світу. Смерть залишається найвищою мірою покарання у 59 країнах світу. Світові лідери в цій справі – Китай, він і тут попереду планети, Іран, Пакистан та демократ номер один – Сполучені Штати Америки. Що тут особливого? Не зрозумів Мюллер. Під час відпустки редактора він виконував його обов'язки і головував на щоденних летючках. Що нам із цієї інформації? Може бути першою темою. Не надто переконливо запропонувала я. Особливо, якщо поєднати ці дані з нещодавніми пропозиціями повернути в Україну смертну кару. І правильно, давно на часі, прокинувся дотепер байдужий шах. У Китаї шахрайство тому і рідкість, що вони не панькаються. Украв – розстріл, убив – розстріл. Немає злочинця, немає проблеми. Та що Китай? Он у сусідній Білорусі карають на смерть. І нам час до цього повернутися. Швидко б навели порядок в країні. У Білорусі від смертної кари теж незабаром відмовляться. Все до того йде, впиралась я. Остання країна в Європі, де зберігається смертна кара. Вони собі нехай відмовляються, то їхні справи. А нам час запровадити. Шах так розійшовся, ніби йшлося про футбол. Моя пропозиція не пройшла, обмежилися маленькою заміткою в номері, а наступного дня в інтернеті почалася розкрутка теми. Я не повірила, прочитавши новину на одному із сайтів. 42,7% українців висловилися за відновлення смертної кари. Не думала, що цей показник такий високий. На летючці ми щепилися з Шахом. Я теж звернув на цю новину увагу. Він подивився у свій блокнот. І там, Олено, не про 42% йдеться, а майже про 60%. Дослівно, 42,7% українців висловлюються за відновлення смертної кари, за тяжкі злочини проти людини. При цьому, згідно з опитуванням, увага, 58,7% співвітчизників вважають, що смертну кару доцільно повернути. А яка різниця між двома запитаннями? Подала голос Люба. Висловлюються за смертну кару і висловлюються за повернення смертної кари. Хіба це не одне й те саме? І лише 34,4% респондентів зазначили, що повертатися до страт не можна за жодних обставин. «Багато?» – здивувався Мюллер. «Мало. Я думала, нас відчутно більше», – сказала я. «От через таких всі наші біди. Через вас нема порядку», – безапеляційно видав Шах. «Ні, ну, заради того, щоб прийняти у Євросоюз, можна і не повертати смертну кару. Це вже Стефан». Мюллер мовчав. «Хочу написати коментар номера». Я навіть руку підняла, як школярка за партою. Можна було б і без цього дитячого жесту обійтися. «Пишіть, Олена Володимирівна. Витрачайте своє натхнення на папері, а не у порожніх суперечках». Мюллер поставив галочку на дошці навпроти позначки коментар номера, тим паче, що ви вже мали намір висловитись на цю тему. У квітні, якщо не помиляюся. Отже, коментар маємо. І він намалював великий знак запитання після слів «опитування номера». То що з опитуванням, які пропозиції? Коментарі пишу зрідка. Мої жанри – інформація та репортаж. Те, що не вимагає оцінки. Моя справа чесно написати те, що я сама бачила і чула.
А висновки нехай робить читач. Коментарі аналітика – це хліб журналістів з відділу політики. Їм є що коментувати і оцінювати хоч щодня. А у відділі подій головні жанри – інформація та розслідування. Хоча на повноцінне розслідування часу завжди бракує. Коли працюєш у форматі «один відділ, одна-дві людини», трудоміські жанри поступаються жанрам-скороспілкам. Прийшов, побачив, написав. Не до розслідувань, не до нарисів і фейлетонів. Два останні жанри давно сприймаються як газетний анахронізм і, мабуть, відійшли в минуле назавжди. Але у кожного із газетярів залишається улюблений коник. У багатьох це інтерв'ю, я до нього трохи охолола, надто великий, усупереч очікуванням, ефект втручання. Мало хто з героїв говорить так, що шкода викинути бодай слово. Більшість рішить банальностями, нечіткими формулюваннями. На етапі розшифрування, коли речення за реченням переносиш із диктофона на монітор комп'ютера, здебільшого думаєш, скільки зайвих слів і яка глобальна відсутність свіжої думки. Але почистиш, зайве повикидаєш, і от уже чітке, добротне інтерв'ю з розумною людиною, з відповідей якої витиснуто не одну склянку води. Репортаж краще. Як побачив, так і написав. Але сьогодні коментар номер. Гаразд. Шукаю інформацію, відкладену кілька місяців тому. Цитати з рішення однієї з партій, яка почала рух за відновлення смертної кари. Як невчасно я все упорядкувала на своєму столі. Тепер нічого знайти не можу. Невже викинула цей видрук? Потрібний папірець випадково знайшла там, де навіть на думку не спало б шукати. У папці найважливіше. Так, поїхали. Народні депутати зареєстрували у Верховній Раді проєкт закону України. Законопроєкт передано на розгляд профільного комітету. Ось те, що потрібно. Законопроєктом передбачено встановити можливість застосування як вищої міри покарання смертної кари за такі тяжкі і особливо тяжкі злочини, навмисне вбивство, торгівля людьми або інша незаконна угода відносно людини, розбій, бандитизм, терористичний акт, контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їхніх аналогів або прекурсорів, отримання хабара. Взяла вірчені навушники, щоб ніхто не відволікав. На щастя, з годину мене не рухали. Ніколи за жодних обставин та умов не можна повертатись до смертної кари. Такою була основна думка статті. Майже закінчили перелік аргументів на користь цієї аксіоми. Аж мене зупинив здогад. Чого варті всі докази, якщо вони не можуть стиснутись у кілька простих переконливих слів, адресованих усім, від академіка до прибиральниці. Ця коротка сентенція полягає, можливо, у тому, що життя людини є безумовною цінністю, забрати яку не може ніхто. Абсолютна недоторканність життя – правило, без винятків. Воно стосується усіх, в тому числі й держави. Якщо ж держава цього не визнає, то будь-хто може вирішити, що також має право на виняток. Добре, але забагато. Таким був кінцевий вердикт Мюллера. Скороти на два абзаци. Коли щось викинемо, втратиться смисловий зв'язок. Причинно-наслідкові пари зруйнуються. Ти що? Перший рік замужем? Підвищив голос Мюллер. Я ще буду тобі, як новачкові, щось пояснювати? Сказав сторінка. Решта в кошик. Одне правило для всіх. Це не аналітика, це коментар. Уперше пишеш коментар чи що? Не можна намагатися впихати невпихуєме. Повернулася за свій комп'ютер. Перечитала коментар, подумала і знайшла, що можна викреслити. Коли ж побачила текст у верстці, змушена була визнати, у стислому вигляді він виграв. І навіть, можливо, йому пішла на користь підсушеність та лаконічність викладу думок. Недарма Мюллер не втомлюється повторювати. Одна з ознак професійності журналіста – безжально викидати із свого тексту все зайве.
викидати сьогодні, поки номер готується, бо завтра у свіжому числі газети зайві місця випиратимуть чоботом, мулятимуть око і читачеві, і авторові. Кілька відгуків прийшло на мою електронну скриньку після цієї публікації. Кілька у звичайних листах. Більшість жорстких із категорії «Що б ви сказали, якби це торкнулося особисто вас?» Один лист був від журналістки з Італії, українки за походженням. «Олено», – писала вона, – «двома словами не поясниш, хто до вас звертається. Я вас бачила років з 15 тому на похороні вашої баби. Ви, мабуть, уже не пам'ятаєте, але ми приходили тоді, моя мама і я. Моя мама розповідала, як вона була маленька, як вони жили на долішньому боці села, були бідні, бо мама мала трьох братів і одну сестру. Була рання весна, голод. Одного разу, коли вже було зовсім зле, до них прийшла ваша баба, тоді молода жінка. Поставила на стіл глечик з молоком і велику хлібину, та й пішла собі. Мама не раз нам розповідала згодом, який той хліб з молоком був смачний. Згодом ваша баба ще не раз приносила молоко та хліб. Моя мама пам'ятала про це завжди. Я згадала цю історію, їй розповідала на поминках чужа жінка, якої я перед тим ніколи не бачила. «Я вже давно живу у Мілані», – писала мені її донька. «В інтернеті завжди читаю вашу газету і ваші публікації. А тепер захотіла вам написати. Можливо, журналістська доля заведе вас у наші краї. Буду рада вас прийняти». З повагою і вдячністю, Олена Лесів-Фабретті. Те, що сталося того тижня, стало логічним і закономірним проявом закону повернення, до створення якого людина не має відношення, хоча і є основним його суб'єктом та об'єктом. Нам зрідка вдається отримати безперечні докази існування цього загальнообов'язкового правила – утілення найвищої влади. Однак законові байдуже, знаємо ми про його існування чи ні, він від того не змінюється. Дмитро Петрович, тато Вірки, потрапив у лікарню з серцевим нападом. Призначили нові ліки. Йому стало погано одразу, щойно він проковтнув таблетку. Індивідуальна реакція на нібито безпечний препарат. На той момент у відділенні був лише черговий лікар. До нього і пришкандибав переляканий сусід по палаті. Лікар летів коридором на крилах білого халата, а потім, клякнувши перед пацієнтом, що лежав на підлозі, робив йому штучне дихання та масаж серця так довго, що у безпорадних глядачів позатерпали шиї. Коли блідий, як смерть, Дмитро Петрович зробив дих, схожий на судомний схлип, і закашлявся, на спині лікаря темніла волога пляма, схожа на гігантського метелика. «Спочатку експерименти ставлять, а потім рятують», – буркотів Вірчин Віталій, не переймаючись тим, що його може почути черговий лікар. Вони з Віркою примчали до лікарні, коли з обличчя та рук Дмитра Петровича уже зійшла моторошна сірість, і шкірина була теплого відтінку. «Краще б дивилися, що виписують», – не вгамовувався Віталій. «Та це ж не він, лікуючий у тата», – захищала лікаря Вірка. «Пану Лесіву ми маємо у ноги уклонитись». Наступного дня Вірка приголомшила мене новиною. Лікар Лесів родом із села мого батька, і одна з його племінниць живе в Італії. Олена Лесів-Фабрекки, було написано в листі, який мені прийшов з Мілана. Коло замкнулося. Цього разу закон спрацював помітно для людського ока. Смак чужого хліба з молоком голодної повоєнної весни став легендою в сім'ї Лесівих, а через півстоліття наймолодший з тих, хто пам'ятав, як вони з братами і сестрами несподівано зажили смачної розкоші, давно вже досвідчений лікар і заможна людина чергував у кардіологічному відділенні саме того вечора, коли знадобилася допомога батькові моєї найкращої подруги, і не дав йому померти. Допомога приходить, звідки не чекаєш. Найважливіше для тебе іноді може зробити чужа людина, яка опинилась поруч у потрібний момент. Примітивна формула «ти мені, я тобі» нівелюється,
коли набуває чинності непоказний і непомітний закон повернення. Коли діє чи слово, на яке ти спромігся, заради когось без сподівання на подяку і без потреби у подяці, повертається до тебе невідомо звідки і саме тоді, коли треба. Не та людина, якій ти зараз допомагаєш, допоможе тобі. Найімовірніше не вона. Її у найважливіший момент поруч не буде. Натомість опиниться хтось чужий, чиїми руками зробить добру справу саме проведіння. Не дивуйся, коли прийде допомога, звідки не ждеш, бо вона ходить по великому колу, вивернутому знаком безкінечності. Цей лист затримався найдовше. Він йшов звичайною поштою, у конверті із двома марками, де зворотна адреса було прізвище, три літери, дефіс, знову кілька літер і цифр. Лист написала жінка, яка відбувала пожиттєве ув'язнення за подвійне вбивство. Ви пишете, що у випадку відновлення смертної кари відбудеться повернення до практики помилкових судових рішень, тобто засудження на смерть невинних людей. По моїй справі рішення було прийнято у 1999 році, коли вищу міру покарання у Кримінальному кодексі України замінили на пожиттєве ув'язнення. Я його й отримала. Пощастило, сказали мені тут, у колонії для особливо небезпечних злочинниць. Тепер моя мрія – отримати термін ув'язнення, знати, що я колись вийду на волю. Відкрила скриньку електронної пошти. Ще один лист. Знову Іван. Єдина. Де ти? Як почуваєшся? Що діється з тобою? Якесь безумство. Варто набрати твій номер телефону, і дещо б стало відомо, та якась сила не дозволяє мені наважитись на цей крок. А так хочеться почути твій голос. Треба ж мені нині так мало знати, що у тебе все гаразд, що ти здорова, і в думках не маю переслідувати тебе, нав'язувати свою особу. Бо я і так існую механічно. Уяви, рідне, тільки залишусь на самоті, як знову і знову звертаюсь до тебе, благаю тебе, бережи себе, пильнуй дітей. Я, подумки, завжди з тобою. Пощастило, сказали мені тут у колонії для особливо небезпечних злочинниць. Тепер моя мрія отримати термін ув'язнення, знати, що я колись вийду на волю. Справжні паперові листи зараз мало хто пише. Чимось цей почерк нагадував мій колишній, охайний почерк шкільної хорошистки. Білявка, волосся на коренях темно-русявого кольору, збирається пофарбувати, але чомусь ніяк не виходить. Хоча зазвичай не чекає, аби пробивалася сивина чи натуральний тьмяний, пронятий з невірою колір. Акуратно підстрижені, оброблені пилочкою нігті, манікюр без лаку. Ні, це лак, безколірний. Фігура невиразна, не бачу як слід. Вона сидить на ліжку, воно таке, як у недорогому готелі, нове, без жодної наразі подряпини, застелене, але без покривала. На підковдрі з геометричним малюнком листи й фото, вишита серветка на тумбочці. Зосереджуюсь на її обличчі, забравши з поля уваги все зайве. Карі очі, як теплий оксамит очерету, глибокий, задавнений сум на самому споді. Вона не вбивала. Мембрану мертвої тиші прориває звуками. Скажений телевізор видає максимальний звук і через 2 секунди з'їжджає до норми. Редакційний вулик гудить сумішчю голосів, дзищанням принтера, телефонними дзвінками, шипінням електрочайника. На згадку про хвилинну відсутність залишаються мурашки на передпліччях і сліди від нігтів на розкритих долонях. Не йшла мені з голови ця Ірина із її листом. По дорозі додому в маршрутці одна із пасажирок видалася мені схожою на неї. Тільки та жінка з колонії ніколи вже не їздитиме маршрутками. Сусіди удома від 1-го до 9-го поверху у кожній квартирі світилося бодай одне вікно. Лише мої вікна темні. І так мені захотілося, щоб на кухні горів абажур, щоб вдома на мене чекали мої ань-янь. Несподівано з вечірнього неба сипануло дрібним дощем,
Під ліхтарем біля під'їзду рясні краплі заштрихували світлову пляму срібними перпендикулярами. Волога мжичка ніжно освіжала щоки і чоло. Дощ різко вперіщив, повітря заблищало голками, ніби хтось згори прошивав землю, єднаючи її з небом надійними дрібними стіпками. Дочекалась. Який він веселий, звабливий і юний. Неймовірно приголомшливо юний поруч із своїми ровесниками. Стовпів посеред тротуару біля театральної тумби, не у змозі зрушити з місця і йти, куди йшла. Сашко може мене помітити, але він нічого не бачить. Навколо. Увесь сама увага до співрозмовників, особливо до однієї з них. Білявка. Коротка спідниця, довге волосся. Сашко жваво обговорює щось із двома хлопцями і двома дівчатами. Біля своєї автівки. Жестикулюють, вибухають сміхом. Сашко з одним з хлопців здійснюють жартівливий підлітковий ритуал. Обмінюються дзеркальним каскадом синхронних рухів руками й ногами. Прощаються. Хлопець іде від них. Обернувшись, піднімає долоню вгору. Сашко нахиляється до білявки, щось говорить їй. Вона обхоплює його обома руками, притуляється до нього, відсторонюється і робить у повітрі щигля вниз. Сміються. Я стою на протилежному боці вулиці і не можу відвести погляд. У цих жестах і поглядах море теплоти, аж очі ріже до сліз. Треба відірватися від споглядання вуличної сценки та йти собі далі. Але я дивлюся, як двійко його ровесників прощаються з ними білявкою, як вона сміється і кокетує. Він відчиняє дверцята, вона впевнено по-хазяйськи сідає на моє місце. Сашко обходить машину, траскають дверцята, авто рушає. Хвиля давно очікуваного моменту накриває мене з головою. Цього я підсвідомо чекаю вже кілька місяців. Чого боялась, того й дочекалась. Щось із диханням. Збирайтеся думки докупи. Побачене може означати що завгодно. Зустрів однокурсницю, однокласницю, дівчину свого товариша. Запропонував підвести. Якщо прикликати на допомогу розум і логіку, то все може виявитися абсолютно не таким, як виглядає. Хоча, якщо прикликати на допомогу розум і логіку, то саме так все й має виглядати. Як гармонійно вони виглядають поруч. Сашко і білявка, Сашко та його друзі-ровесники, ще секунда, і розривуся в голос. І я регочу, огидно чужим сміхом. Струсонувши волосся, іду серпневою вулицею, самостійна і незалежна. Крізь лагідне тепло останніх днів літа чую наближення незворотних змін. Зріла осінь вже дихає в обличчя майбутнім мороком, гіркотою сухого листя і занудними плаксивими дощами. Він зателефонував мені. Звичайний голос, хлоп'ячі жарти. Я відповіла йому, занадто чітко вимовляючи слова, заубачливо набравши, як більше повітря в груди. Не дзвони мені. Я невчасно? Взагалі не дзвони. Що сталося? Я виходжу заміж. Бувай. Як вони виросли, мої Анька з Яською. Вищі за мене тепер. Від південного сонця шкіра обох стала медовою. З нагоди повернення накрутила їм голубців, запекла у духовці, як вони люблять. Майже 2 місяці нічого складнішого за яєчню та овочевий суп удома не готувала. Приїхали діти. Повертайся, мамо, до щоденних обов'язків. Лікуй душевні рани домашніми клопотами. Квартиру я довела до блиску у вірченому стилі. Ні пилинки, втомилась до нестями. І тоді лише біль попустив. «Мамо!» – довірливо почала Анька, коли за Яською увечері вже і слід охолов. «Мам, наша Яська у 2 хлопців закохана. Одночасно. Що ти скажеш?» «Як?» «Що як?» «Закохана. Зустрічається з обома. Каже, їй обидва подобаються, і вона не хоче відмовлятися від жодного. Вони де, у Миколаєві?»
Один Вітька у Миколаєві, другий Вітька тут. Ага, тоді нічого, тоді вона сама розбереться. Зараз зустрінеться з тутешнім Вітькою і зрозуміє, у кого вона насправді закохана, в цього чи у того. Вона вже зрозуміла, вже зустрілася і вже сказала, що в обох. Ну, таке теж трапляється часом. Людині потрібен час, аби розібратися, що до чого.